Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Колекція металевих птахів у стилі стимпанк вже готові сьогодні. Ми маємо можливість подивитися наживо на ту роботу, яку ще ніхто не бачив. Вона тільки-тільки завершилася. І до нашої студії ми запросили чудового майстра, такий видатний, вже багато зробив робіт. Це Сергій Власенко, майстер виробів з металу. І такий майстер в стилі стимпанк. Ми бачимо ось ці роботи чудові у нашій студії. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні презентуєте у нас свою останню роботу, яка вийшла вже як символ України, правильно? Так. Пане Сергію, ну ми дуже вам вдячні за це. Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Як взагалі робота йде? Я бачу, що кипить, і ви за такий короткий проміжок часу все більше і більше виготовляєте різноманітних робіт, просто неймовірні. Сьогодні будемо детально дивитися, трошки візьмемо їх в руки і покажемо, з чого ви все це робите, але ну, краса неймовірна, справді. Дякую. Рад знову бути у вашій студії. Ну, як бачите, це останній з моїх робіт. Це і калібрі, це символ української розвідки сова, то є сокол, як наші хлопці на передовій. Ну, любов до пташок у мене особлива. Так, а чому так пташок ви любите? Ну тут же ж бачите, ось покажемо потім, окрім пташок, ще є і оса ось така. Чудова. Вона взагалі, ну я просто дивуюся кожного разу, коли дивлюся, як ви це влучно робите, де можна знаходити такі деталі, як можна це все поєднувати одну детальку з іншою, наскільки гарно це повинно бути. І коли воно все це скріплене, ну немає вже сумнівів. Оце оса, то колібрі з квіткою такою гарною, така витончена робота, сокіл, сова. І ну, дивишся, просто дивуєшся. Як? Як ви це робите? Розкажіть, пане Сергію. Я сам не знаю, але, як бачите, виходить отака краса. Це талант. Це справді величезний талант. Це такий дар, який, можливо, треба якось, знаєте, ну, тримати просто в собі. Розвиваєте ви його постійно, і от натхнення, мабуть, з'являється з кожною деталькою, яку ви бачите. Ну, от на створення оси надихнули мені події. Це є такий дрон, який буде жалити нашого ворога по самі не хочу. Угу. Ну, і... Я покажу ближче. Я підніму просто навіть його зараз, візьму в руки. Скажу ще так, що насправді дуже важкі, особливо символ нашої розвідки, він такий величезний. Ось тут оса, вона трошки легша, мені здається, тому що тут так. Більше деталей, які мають ну, таку не дуже велику вагу, так? Але все одно, я коли дивилася, що це насправді така кавомолка, мабуть, чи щось таке, так? Ні. Основа. От основа – це звичайний брусок, який підготовив я для цієї скульптури. Далі це свистки з якогось духового інструменту. Оце? Свисток? Ні, оці латуневі, на яких закріплена сама оса. Ага, ясно. А, оце? Да. Жало – це частина циркуля, так як і крила. Це циркуля. А, ось циркуль! О, подивіться, це частинка циркуля. Тут, до речі, якщо роздивлятися, тут можна просто години витратити для того, щоб подивитися, з яких же саме елементів це все зроблено. А, і ось тут теж, бачите? Це губки зазвичайного патрона від древлі. Як тільки гарно. А це, мабуть, ну, щось таке кусачки. Так. Кусачки, тут носик, ну це в неї, це кусачки. А круглі ж такі, це ж треба теж було. Це підшипниковий шарик, який був розрізаний і зроблено на такі надрізи, щоб імітувати його. І велосипеди пішли, і циркулі. Ну, все йде. І все йде, а тут? Це якісь антени, чи це ви спеціально варили? Ні, це спиці з велосипеда. Ну, не з велосипеда, а з більше мопеда чи мотоцикла. Ви бачите, оце спиці. А чим це все закріплено? І я дивлюся, що воно ж має, знаєте, якийсь такий легкий такий об'єм. І здається, що ніби ця оса, вона справді має такі прозорі крила. І саме через те, що ви обрали такі елементи. Ну, для легшого транспортування я намагаюся зробити роботи, щоб вони були більш розбірні, щоб легше було їх кудись транспортувати, чи під виставку, чи на продаж.
Тому креплю такими елементами. Дуже гарна, дуже чудова така вийшла оса. І подивіться, це ж треба було все приєднати, все зробити, залатати. І, ну, незважаючи на те, що це зовсім різні деталі, вона виглядає цілісною. Так. Ще хотіла запитати, як вам вдається витримувати повністю увесь концепт? Тобто ніколи не скажеш, що це окреме щось, а кожна робота, вона виглядає просто неймовірно, як нібито вона з самого початку розроблена, і нібито зроблена не з частинок, а цілісна. Ну, в цьому і полягає цікавість і фантастичність цього стилю мистецтва. Тому що можна поєднати речі, які в побуті нікого не зрозуміє, що вони можуть бути одним цілим і щось представляти. Ось така оса. Далі ми ще бачимо таку калібрі. Подивіться, яка теж витончена, важка, так вона? Так. Трошки важча. Ну, якщо ви зможете її потримати там біля себе, щоб ми ближче роздивилися, щоб ми розглянули її, ось, то тоді буде добре теж. Подивіться, яка квіточка, ну, от потримайте, і яка настільки гарна сама по собі пташка, тонка така, вона десь причепилася і п'є сік з цієї квіточки. П'є нектар з квітки. Нектар. Подивіться, як це гарно виглядає. Дуже витончено, дуже гарно. Ну, ці пташці ми можемо побачити. Це зі старого шкафа елемент замочний. Ці елементи голови і тулупу – це частини звичайного саквояжу. Якщо пам'ятаєте старі саквояжі, на краях були металеві елементи, щоб не стирався. Так. От це з нього і зроблена основа А квіточка голови. З чого? Квіточка – це ложки, це частина, ложки. Частина люстри. О, люстри, люстра, ложки. А ви не фарбували нічого? Ні, я вичищав і тільки лаком. Лак і вичистили. Подивіться, як гарно. Яка чудова квітка. До неї приєднана така гарна пташка, теж тонка, тендітна. І все це, а оте низ, то… Звичайні шестерні, з якого вони приводу, я не знаю. Пане Сергію, а ви от металобрухт, мабуть, збираєте усе, що там трапляється? Все, що мені подобається, збираю все. От якщо взяти сову… А я її потримаю. Вона легенька. Мені здається, що це взагалі тут… Ой, подивіться, яка гарна, які в неї лапки. От спереду вони на груді, звичайно, заколка, квітка. На грудинці. На грудинці? А, оце? Ні, на грудинці. Ось. А, ось, бачу, ось вона, так? Це мені друзі присували. Угу. Також бачимо елементи внутрішні замків. Ззаду, де шестерня, закривимо, розверніть її трошки. То елементи кріплення телевізора. Старі телевізори, і внутрі були такі металеві прибори, ну, елементи, які я використовував. Ще із телевізора. Ви уявляєте, скільки тут всього є? Якщо подивитися, то, можливо, це історія з давніх часів ще. Вона коли… механічна, у неї звертається голова. Голова крутиться? Так. Подивіться, в неї ще й голова крутиться. Ось так. Ну, справжня сова, так і повинно бути. Ось, повернула голову сюди, повернула туди. І так, з таким скрипом ще, знаєте, таким. Пружиночка тут є, так? Там пружинка. І так. Все на пружинці тут повертається. Ну, клас. Просто такі роботи у вас, це такі вже, знаєте, їх можна на виставку відправляти. І це взагалі буде чудово подивитися, прийти, і кожен зможе доторкнутися навіть. А чи буде виставка пташок? Наразі я займаюся організаційними питаннями щодо проведення благодійної виставки. Так. Я звернувся за допомогою і до місцевого депутата Михайла Гараховського, і в дирекцію школи 134, яка являється школою-волонтером в нашому місті. Дуже позитивно вони відносяться до цього. Також намагаємося отримати дозвіл на проведення виставок в комунальних закладах.
Угу, так, зрозуміло. І, ну, справді, коли ми бачимо стільки усього цікавого, коли ми бачимо, що навіть, ось подивіться, ніс, ото який такий характерний у сови, подивіться, як це все виглядає, закручений навіть, і це все приєднано, приварено. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, чи довго це все робиться, як ви збираєте, і чи потрібний вам для цього якийсь, ну, малюнок, чи це якась схематична робота, яку потім можна перетворити вже на виріб, на такі шедеври, які у вас є? Ну, більш схематична. Я розпочинаю, знаходжу якісь елементи, і вже з опитом я бачу образ, що це буде. Чи це буде пташка, чи це буде риба, чи це буде якась техніка. І розпочинаю її розвивати. В процесі воно може стати щось чимось іншим. Ну, так, щоб малювати, я записую для себе, що я хочу там зробити, побачив в інтернеті там осьміножка чи ще когось. От хочу це зробити, бо я такого ще не робив. Угу. І це для мене визов. А так, щоб креслити, ні. Це не цікаво. А бачите як? А все ж все одно однакове виходить, і одна частинка, вона так само виглядає гарно, гармонійно, як і інша. Так. З приводу сокола, також оцей сокіл, який вже теж стоїть тут у нас, не будемо його піднімати, бо дуже важкий, може впасти. Сокіл, що вам треба було для того, щоб зробити цього птаха? Адже я бачу, що там і інший метал, і, мабуть, кольорові метали також часто дуже трапляються. І... Ну, це більше не кольорові метали, це от зв'язочки, які велосипеди, які хромувалися, вони покривалися хромовані. Вони покривалися спочатку перед хромуванням такою мідною, як ґрунтовкою, обмінялися. І коли вичищаєш, воно залишається в мідним кольорі, то мені подобається, я не вичищаю його до блиску. Лишаю таким, воно виділялося. А воно тоді додає ще об'єм. І ми бачимо, що справді і метал зберігся, так, і колір, і трошки так видно, що він новий, і водночас і старовинність якась залишається. Тому якась така дуже цікава виходить сама кольорова гама, і можна подивитися на нього з різних боків і розуміти, що це справді об'ємна робота. Така як скульптура, металева скульптура виходить. Так, це є скульптура, і саме ця скульптура є галерейною. Більше не інтер'єрно, а саме галерейне. Так, ну для галереї, так, звісно ж, тут ми бачимо і символи такі у вас зараз, такі, які потрібні в наш час, які повинні залишитися на згадку для українців. У вас також були, і я пам'ятаю, техніку ви виготовляли, так, маленьку, міні, а зараз це вже така символізм такий пішов у вас, з пташками пов'язаний. Так. Ось цей символ, який вже є останньою роботою. Трошки ви казали, що навіть декілька деталей ще будуть, так? Так, буде ще доповнено. Пташку мені надихнув мій товариш, який зараз у лавах Збройних сил, саме у розвідці. Він каже: Сергій, хочу, щоб саме ти зробив такий символ. Я хочу побачити іменно в твоєму виконанні. І я загорівся, і от на даний час от вийшла така хижа пташка, яка спостерігає за всіми подіями. Розправила крила. Готується. Вона готується. А цей птах, ну, до речі, коли вже дивитись на птахів, то ми ж знаємо, що кожна пташка має свій характер. Так. Якраз тут він дуже хижий такий, він все бачить. І для нього немає проблем. Жодна криса не проповзе. Так, він все вхопить. Все вхопить. Очі в нього такі, що він бачить на багато кілометрів одразу свою ціль і дуже влучно йде. Яких елементів там ще не вистачає? Чого ще? Чого саме? Ще хочу під крилами, навіть не можу сказати, але зашити під крилами. Що це саме буде, я ж сам не знаю. От як коли знайду потрібну річ, і мені вона сподобається, що вона туди підходить, і мені це... Бось, хватить все досі наповнювати, то тоді вже
Ага, тобто ви можете навіть ту роботу, яка на наш погляд готова, можете ще її доповнювати. Не як художники, які вважають, що ось картина, ну що вона трошки не допрацьовує. Ще. Ось тут, так. Ось тут, ще треба додати. Коли ви зупиняєтесь? Коли ви вже бачите, ну все, вже наповнення достатньо? Ну, тут є таке, що грань, що треба не наповнити до того моменту, що воно буде вже там заважати. Є роботи, які попередні я виготовляв, які вони у мене знаходяться вдома. Я їх трохи переробив, трохи доповнив. Є декілька, з яких я повбирав лишні елементи. Тому, ну, процес триває, так, він триває постійно. Угу. Погляди міняються, змінюються і... А що може змінити ваш погляд? Ну, що вам захочеться там додати, наприклад? Це ви так дивитесь на неї, вже півроку пройшло, наприклад, а ви захотіли щось додати, чи ні? Чи просто якась деталька з'являється, і ви розумієте, о, це якраз того не вистачало? Буває таке дуже часто, що от вже зробив птаха, голова, хвіст, готовий тулуб, знаходжу якісь елементи, починаю відкручувати цю голову. Назад все. Робити нову. Потім знаходжу якісь цікаві елементи, чи це старі сірпи для хвоста. Міняю повністю хвіст. Тобто ви можете з однієї роботи зробити ще декілька. Ну, хоча фотографуйте, залишайте, бо не всі класні ці роботи. А так, не бувало таке, що жалкували, що розібрали, а можна було залишити? Саме цікаве, що ті, що для мене найцікавіші роботи, вони знаходяться у мене вдома. Угу. Ті, що для вас дорогі, так? Так. От ви їх зберігаєте, залишаєте, вже, мабуть, там теж музей вдома. Так і сусіди й кажуть. Сусіди. Ти куди? До Сергія у музей. Скільки у вас вже робіт зібралося за цей час? Ну, на даний час у мене більше 50 робіт. І більше 20 робіт у мене в процесі виготовлення. Одночасно? Одночасно. Ой, ну, Сергію, я так сподіваюся, що ви будете завершувати і не переробляти, тому що це все шедеври, знаєте, як то кажуть. Але ж творчий процес справжнього митця триває постійно. І це дуже добре, що у вас з'являються нові ідеї і хочеться щось творити. Знаєте, ми маємо зараз таку можливість насолоджуватись вашим мистецтвом. Я сподіваюся, що буде ще можливість подивитися усім мешканцям міста, гостям, прийти і побачити, як же створено все це. Покрутити голову, так? Так. Собі. Ну, це ж теж дуже приємно, коли, ну, я думаю, хлопчики так взагалі, вони, мабуть, там будуть роздивлятися і крутити все. Хочеться Бо ж так хлопцям. Коли людина бачить, вона бачить образ. Незважаючи, що це. А от коли починає розглядатися, то це найцікавіший процес. Вона знаходить знайомі для себе речі. І в голові не вкладається, як це можна зробити. Як воно все поєдналося. Як це воно все поєдналося, так. Пане Сергію, я бажаю вам успіхів, звичайно ж, визнання, щоб більше людей бачили, щоб більше людей розуміли те, що ви хотіли би передати кожною роботою. Зараз це символізм, і це дуже приємно, що ми маємо таку можливість мати майстра в місті. І так хочеться, щоб робіт все більше і більше було у вас. Отож, Сергій Власенко сьогодні був у нашій студії. Дякуємо вам. Щиро бажаємо дякую. Натхнення, міцного здоров'я, нехай все виходить. А ми зустрінемося за декілька хвилин.